Наша команда – це п'ятеро непосидючих друзів, що мають відпустку у 20 днів і мрію летіти за цей час 10 країн. Ми довго готувалися до цієї поїздки, проробляли маршрут, знаходили вчених та винахідників, фестивалі та таємниці, що можуть нам зустрітися на цьому шляху. Те, що поїздка буде цікавою, ми здогадувались, але про її складність нам було ще невідомо. Тисяч кілометрів Балканським півостровом ми хочемо проїхати на нашому мотоциклі, профіль якого нагадує баклан. Тож ми, як баклани, пролетимо узбережжям п'яти морів. На кожну із 10 запланованих країн ми маємо лише 2 дні. А це сотні кілометрів і часто грізькими серпантинами та ґрунтовими дорогами. Жодної столиці, жодного великого міста, а все для того, щоб побачити і зняти справжні Балкани. Незвідані і дуже строкаті. Це баклани на Балкани. Ми не їздимо великими містами. Ми обираємо стежки, де майже немає туристів. Бо ж там, де їх немає, там такі красоти. Минулих програм баклани пролетіли Україну, Молдову, ПМР, Румунію, Болгарію і майже всю Грецію. Остання ніч в Греції випала на милий готель біля озера Яніна, рейтингу якого можуть заздрити найкращі готелі світу. У номері цього розкішного готелю ми забули 2 вінчестери з усім матеріалом, який встигли зняти на теперішній момент. А той факт, що вінчестерів з нами немає, ми виявимо лише в іншій країні. А поки їдемо у північно-західну частину Греції, Загор'я, яку туристичні ресурси називають понурою місциною і обіцяють, що робити тут немає чого. Так, дійсно, великих міст, індустрії, розваг тут не знайдеш, селища трапляються рідко. Дійсно, що тут робити? Як мінімум, милуватися витонченою красою османських місточків. Як мости, так і дахи будувалися із одного і того ж матеріалу, що завжди є під рукою. Люди з минулого були людьми від природи. Українці робили дахи-стріхи з очерету. Ну, а місцеві греки брали просто каміння з гір. Справа в тому, що місцеві гори, враження, що складені з ісландців, брали невеличкі брилки і викладали ними свої дахи. І настільки, бачите, все просто, що вони навіть не закріплені. Воно стільки важке, що воно лежить і не зсовується. Але такий обсяг каміння має і певний мінус. Бачите цю балку? Вона аж просідає під такою масою. Може, я на мост заїду? Не заїдеш. От машина би заїхала. Клас, програв. Ой, а це конструктор насправді, це не просто місто. Склади собі місток. Років 300 не падав, і зараз не падає. Це типові місточки османські. Їх будували дрібні підприємці, які могли собі це дозволити. Цей місточок був зазвичай над річкою, тут бачимо, що річка пересохла. Для людей та в основному для того, щоб переганяти худобу, бо часто потік був дуже сильний.
Такі місточки є і в Болгарії, той самий чортів міст, і в Боснії ми їх будемо бачити, але найбільше їх саме тут, в Загорі, в Греції. На під'їзді до третього місточку ми зустріли цікаву компанію, що заблокувала рух транспорту. Кобила із дорослою донею та зовсім ще малим лошам мандрували у своїх справах. Тавра, підков, мотузки на них не було, тож, за нашою версією, ми перетнулися із дикими кіньми. От тобі і понура місцина. Зазвичай такі давні мостики османських часів називаються на честь імені людини, яка вклала гроші в цей об'єкт. Наприклад, оцей міст називається мостик Алексіса Нусоса. Саме ця людина в 1750 році вклала гроші в такий об'єкт. Взагалі, це єдиний мостик на нашому шляху, який, ми сподівалися, буде йти над річкою. Але яка вода під мостом в серпні місяці при плюс 37 градусів? А на що ми розраховували? Кажи про орлов. Яких орлов? Які тут літають. Так, літають орли. Он, полетіли. Привезти із Загор'я магнітик дуже важко. Ні, вони не важкі, їх важко тут знайти. Але в якості сувеніра чудово підійде місцевий чай. Це з місцевих трав збирає чоловік. What's your name? Рані. Збирає чоловік Рані. Дивовижний чай. Я зараз роблю тестінг. Мені це безкоштовно. Так, це семплінг. Nice tea, bye. Коні. Іпус, фос, ламсін, маля, динамі. Конський волос. Mm-hmm. Можливо, вона розповідає мені про те, що в чаї є кінське волосся, але я сподіваюся, що я не так розумію те, що мені кажуть. Буцефала А, буцефал їв ці трави? Yeah. Буцефал іт. Ага! Кінь Олександра Македонського, славетний буцефал, вживав цю траву, і через те був такий сильний, і Олександр Македонський його не змінював на іншого коня. Так, що, what price is for that packet? 4 euro. 4 євро! 4 євро за траву. 50 cups. На 50 чашок. Це 50 конів буцефалів можна напоїти. Відкривай багажник, загружай. Вітаро влізе. Ходя нарешті поні отримує. А ще в цій безлюдній місцевості можна зустріти гіннесівського лауреата. Загор'я – це надзвичайно красиве місце. Безодня епос, отвір Одіссея, саме так називаються найближчі печери. Тут є купель, це природня кам'яна чаша, в якій збирається вода і можна купатися. І ще одне дивовижне місце, де ми знаходимось – каньйон річки Вікос. Цей каньйон є в книзі рекордів Гіннеса за співвідношенням ширини до висоти. Бо в висоту він буває 1600 метрів, а за вузькістю буквально є місця пару метрів. Греція – дуже багата країна, і якщо фінансисти із тим не погодяться, то біологи мене підтримують. До речі, світ комах Греції можна вивчати на вітровому склі мотоцикла. Звичайно, чим дивує Греція, так це своєю природою. Крім того, що ти можеш побачити її, ти можеш дізнатися про неї ще й з дорожніх знаків. Наприклад, дуже часто трапляються знаки «Обережно олені», «Домашня худоба», це ясно, але ми вже 3 рази зустрічали знаки «Обережніше, будь ласка, стежте ходу, дорогу можуть переходити ведмеді». Ось так. Сподіваюся, вони не поруч з нами.
Поки хлопці знімають, Іра дбає про майбутнє. До кордону із Албанією менш як 60 кілометрів, а знайти пункт перетину кордону можна за допомогою пари повідомлень до MasterCard Concierge Service. Палюче сонце позначилося на здоров'я учасників поїздки. Дехто вирішив купатися. Місточок Лазаріді іде над річкою Вікос, по якій ми зараз пливемо. Все, я під воду. П'ять місточків, що ми їх сьогодні побачили, надзвичайно красиві та характерні. Але які з них краще, вирішить голосування. Так, перший місточок з церквою. Так? Секунду. Перший місточок з церквою. Так. Другий місточок з ящерками. З ящерками. Третій місточок з конячками. Так, такий подвійний. Четвертий місточок потрійний, куди вниз спустився. Так? Так? І оце п'ятий. Так? Кому який місточок більше сподобався, той стільки друзочок і ламає. Отже, увага, починаємо голосування. Найкращий з турецьких місточків в Загорі. Готові? Так. Раз, два, три. Перший? Так. Мені найбільше сподобався четвертий. У тебе який? Третій. Третій. Сергію сподобався більше п'ятий. Насті? Те саме. Тож в нас за перший один голос, за третій один голос, за четвертий один голос і за п'ятий два голоси. Класно, не треба їхати до переможця, він поруч з нами. Вітаємо тебе! Ти нагороджуєшся оплесками! Місточок Лазаріді біля селища Кіпі або Кіпої найкращий. Приїжджайте сюди. О, Греція, країна злетів і падінь. Забути тебе не дадуть ані враження від прекрасної природи і людей, ані біль у правій нозі. Ми на кордоні Греції і Албанії. Маленька, але дуже насичена, красива країна, яку нам хотілося б пройти за один день, але, здається, за кількістю наших локацій все ж таки не вийде. І за чергою на кордоні. Греція, з якою ми прощаємося. Ну що сказати? В Греції, звичайно, ми витратили трошки більше, ніж очікували. Країна трохи дорога. Проте такого міксу культури, смачної їжі, природних дивовижних об'єктів, привітних людей, красивого моря, навряд чи десь ще зможеш знайти. А через те, мені здається, іноді можна трошки переплатити для того, щоб отримати максимум. Ми в Албанії, в малесенькій країні на Балканському півострові, де всі розповідають, що вони їздять на мерседесах і насправді це роблять. І мені здається, якби вони були мотоциклістами, то вони б обрали обов'язково Харлі. Ну, бо вони люблять пафос. Тим не менш, плати за дорогу тут немає. З цього приводу ми щасливі. І перша наша точка – це Blue Ice. І цієї точки немає на туристичній карті, якщо подивитися. На албанській туристичній карті. Відповідно, мені здається, що це дуже вдалий наш вибір. Це місце, де ми можемо не зустріти туристів. Поїхали. Щойно нам пропонували 100 лек за мотоцикл і 200 лек за автомобіль.
Але ми сторгувалися не за 300, а за 250. Відповідно, як ви бачите, ціни в Албанії є, але вони приблизні. До речі, термінал для сплати за допомогою MasterCard охоронці обіцяли поставити наступного літа. Хто ти зібрався, дівчинку, купатися? Я піду позагораю. Ти що, нікуди не спішиш? Ну так жарко сьогодні, я думаю, поваляюсь на пляжі немножко. Прийму сонячні ванни, вип'ю чашку кофе. Ми приїхали на блакитне око, албанською називається Сірі Керім. Але, чесно кажучи, те, що ми думали, що це не туристичне місце, ми трохи помилялися. Звичайно, тут не так, як було б або в Україні, або де в іншому місці. Тут було б набагато більше людей. Відносна кількість невелика, проте все одно. Місце маленьке, дуже багато людей, все одно одному заважають. Майже ніхто не купається, майже ніхто не заходить в воду, тому що попри спеку в 37 градусів, і оператори зараз голі, попри це вода 14 градусів. Ніхто лізти не хоче. Я теж. Окей, ми втрьох. Пошли купатися, швидше! Блакитне око – це карстове джерело, фактично просто дірка в землі. Її видимі розміри доволі невеликі, десь 3 на 3 метри. Але вглиб ця діра йде щонайменше на 50 метрів. Тож і кольор зіниці є насичено блакитним із переходом у синій, даючи своїми барвами назву місцю. Ми думали, що температура Blue Eye 14 градусів, як пише інтернет, але насправді, як пише табличка, як відчувається 10. Буквально кілька секунд у воді і відразу починає зводити тіло судом, особливо ноги страждають. Небезпечно, але дуже красиво. От мене пар не йде? Справжньої глибини Blue Eye ніхто не знає. Дайвери-профі намагалися отримати цю інформацію, але не змогли пройти відмітку у 50 метрів. Джерело видає на секунду 6 кубічних метрів води. Її тиск та швидкість надто великі, тож аквалангістам бракує сил, повітря, щоб пройти глибше. Це джерело ділиться смачною холодною водою стільки років, скільки тут живуть люди. І зупинилося воно лише одного разу, коли італійська компанія уклала договір на видобуток води із джерела. Але коли контракти через відсутність води було розірвано, вода з'явилася знову. Все ж містика присутня в цьому місці. Албанська рів'єра. Класні дороги, оливкові дерева, цикади. А дорогу, до речі, кажуть, побудували італійці. Бо дбають про своїх громадян, які відпочивають в Албанії, бо ж в Албанії все набагато дешевше, ніж в Італії. І мені здається, що саме так треба дбати про своїх громадян, а не як інші країни нав'язують мову тих громадян, що відпочивають, на тих громадян, що приймають цих відпочиваючих. Я нічого не зрозумів, що я сказав. Купання у блакитному оці зарядило наші акумулятори, захотілося перекусити, і тут на нашій дорозі трапилося містечко із назвою, від якої починається ностальгія та слиновиділення. Втомлені і голодні баклани прилетіли до міста Борщ. Він, напевно, заснувався українськими переселенцями, які дуже любили цю страву. Отже, зараз у нас у планах поїсти гаряченького, тепленького, домашнього, українського. Дякую. Hello. Дуже милий ресторанчик.
місті борщ. Є водоспад, є веселі компанії. Hello. Speak English. Little bit, yes. Yeah. You have a soup with name borscht. No. Some kind of soup. No. No? Нема борщу. Нема. У ресторанах міста борщ. Наше запитання, чи є в них борщ, викликало нерозуміння. Чоловік набирає воду собі для дому. Каже, тут найкраща, найсвіжіша і найсмачніша вода. Що вам сказати? З супами в місті борщ взагалі проблема. Є лише в одному закладі курячий супчик. Але вода, вода тут просто пречудова. Закінчити цей день ми планували прямо у національному парку Логар на висоті 1500 метрів, де гірське повітря перемішується із морським, утворюючи унікальний цілющий мікроклімат. Але із витівками клімату зіткнулися вже на гірських серпантинах перед національним парком. Температура із 37 знизилася до 17 градусів. Добре, що плюс. Тож на оглядовому майданчику мали суттєво утеплитися. Крім розкішного краєвиду моря, ми бачили ще й чорнющу хмару, що зачепилася за гору і накрила її собою. А саме в цю хмару і веде наша дорога. Виглядає дуже страшно, але водночас і надзвичайно красиво. Ця дивна суміш відчуттів так розбурхала Настю, що вона не могла утримати слів. Природа віддає свою поезію кожному, але чи кожен зможе її прочитати? Весь національний парк Логар вкритий цією хмарою, і заїхавши в неї, ми опинилися просто вночі. Химерні сосни, туман, ця ніч, таке відчуття, що ти герой американського хорору. Ми не знали тоді, що справжній жах чекає нас буквально за якихось пару годин. А поки ми приїхали у ресторан-готель, що є просто на території національного парку, і зустрілися тут із Роландом. Це чоловік, який має завтра вчити літати одного з бакланів. Є такий сучасний пристрій, як накопичувач інформації – Вінчестер. На такі Вінчестери ми записували весь матеріал, який знімали протягом поїздки. І от в цьому албанському готелі серед гір та лісів ми розуміємо, що цих Вінчестерів із нами немає. Ми їх загубили або в нас їх вкрали – неможливо. Головне, що весь матеріал, який ми зняли за ці 8 днів, втрачено. Розпач – це найслабша характеристика внутрішнього стану. Можливо, на щастя, вінчестери могли залишитися у грецькому готелі, де ми провели минулу ніч. Намагаємося це з'ясувати. Після сніданку вони в ресторані нічого не знаходили, тому що там нічого не було. Єдине, можливо, хтось з нас, коли брав речі, щоб допомогти, щоб все внести, десь забули. Тому що у готелі в Греції кажуть, що вінчестерів вони не бачили і поки що їх ніхто не приносив. Ззовні намагаюся цього не показувати, аби не підіймати паніку, але що робити, просто не уявляю. Втрачений матеріал – це реально половина проєкту. Наступної програми Албанія вирішила дати максимум сюрпризів. Наш мотоцикл без колеса, 20-хвилинний крик Іри, інспектор, що погрожує Сергію, і небезпечна бритва на моєму горлі. Але побачте, це кльова країна.